Бачиш собаксів? Так. Перевір, чи вони справжні? Ну, начебто справжні. Так, тихо, тихо. 100 баксів. Так. Клас. Я цьому фокусу навчився ще в школі. А де зараз твої 100 баксів? Де-де? Ось тут. Чи тут? А може тут? Як ти? Мене за цей фокус зі школи вигнали. Дозволите? Так. Звісно ж, дозволите, бо то є моє право. Моє прізвище Рубінштейн. Я представляю інтереси компанії Oil Petroleum Group International LTD. І зараз наші фури проходять у вас митний контроль. Хочу завірити вас, що всі супутні документи, підготовлені нашою компанією, дуже ретельно, я перевіряв особисто. І також хочу вас попередити, що головне кредо нашої компанії – жодних хабарів. Ну, для початку вітаю вас. Вітаю. Ви не хвилюйтесь так за свій вантаж. Я й не хвилююсь. Не пройде і півгодинки, як ви все розмитнете. Ну, що ж, дуже добре. Будь ласка. Ось як все швидко виходить, коли людина знає свої права. А зараз це підпишіть у нашого начальника на другому поверсі. Із задоволенням. Бувайте. Ти бачив? Береш фуру чаю. Так, вже можете рухатись. Все підписано. Ваш начальник дуже приємна людина. Підписав і жодних питань не задавав. І найголовніше – жодних хабарів. Ну так, так. Ну раз начальник підписав, тоді… Ви можете проїжджати. Дуже дякую. Навіть я не очікував, що так буде все швидко. Прямо обійняти вас хочеться. Ну, раз хочеться, давайте обнімемось. Ну, то вже занадто. До побачення. До побачення. Щасливого вам путі, як то кажуть. Непоганий у нього телефон. Був. Так ось, слухай, заганяєш фуру чаю до терміналу. Так. Який же він класний. Ой, я б від нього народила б. Та я взагалі б нічого не робила б, тільки народжувала і народжувала б йому. Пулялася б дітьми отак, пу-пу. Вітаю вас. А доброго дня, що ви хотіли? Справа в тому, що я представляю одну дуже відому людину. Зараз вона зайде, і я хотів попросити би вас не пригати, не кричати, не стрибати, не лізти цілуватися і не показувати своє збудження. Та що я ідіотка так робить? Хто там у вас? Будь ласка! Вас просив, сідайте. О, Джонні Депп! Йолки-палки! Все ж таки одну річ я стримав. Вибачаюсь. Sorry, Mr. Depp, sorry. Депп. Доброго дня, містер Депп. Знаєте, я така... Я закохана у вас. Я всі фільми дивлюся, тільки з вами все і дивлюся. Слухайте, що ви в Україні робите? А для чого ви приїхали? Ви що, мене заміж візьмете? Я вже завагітніла. Містер Депп до вас зовсім з іншої справи. Yes, yes. For a weekend, a month, my weekend. Якщо ви знаєте, містер Депп зараз відчуває деякі фінансові труднощі. Я читала так. Прикро, прикро! От містер Депп хотів взяти кредит у вас 100 000 доларів. Що?
Та ні, ну це така сума, знаєте. Містер Деп вибачається, каже, що сам він не місцевий. Гроші на чартерний літак не вистачає до дому дістатися. Допоможіть, чи можете. Ні, ну я розумію, але я не можу вам видати отаку суму. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about only us are free. Let's talk about sex. Містер Деп каже, що ви така красуня, і якщо він тільки-но добереться додому, одразу вам зателефонує. Так і сказав? Ой! Та що ж я не жінка? Дам вам. Yes. Дам вам ці гроші. Зараз піду за паперами, ага. Ну там документи, все таке інше. Так, хорошо, фарі. Ой, побігла, побігла. Валера, як це ти зробив таке? А, о, ти ж учара! Як ти дізнався, що вона любить такі фільми з Джонні Деппом тим, а? А, я що, я кожного дня, як не зайду, вона дивиться з ним оці фільми, дивиться тільки з той Деппою і все. Так, все, далі сам, бо я пішов, ще впізнає. Давай, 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 іди. Чекай мене біля ларька. Ага, так, недовго. Давай. Ось це ваші гроші, містер Деп. А це папери. Потрібно підписати. Окей, окей, окей. Отут пишіть, okay. І тут ви підписуєте. Окей. Ой, містер Деп, містер Деп. Так, щось я не поняла. Який ще бережок Олександр Костянтинович? Як ти мене побалила, а? Ти що? Як ти побалила мене? Ах ти ж скотиняка така! Саша Деп! Давай вертай гроші за свій кредит! Ода, біба, біба, фіба, біба! Я тобі щас і фіба, і біба! Хоч так я доторкнусь до великого мистецтва. Це його, це його. Дай хоч так. О, є. За дупу Депу потриматись. Так, Горобця не дам. Мовчи, кажи тільки фіба і піба. О, фіба, біба. Фіба, біба, фіба, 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 фіба. На трьох. Петрович, а ти впевнений, що це проканає? Та не хвилюйся. Я вже не перший раз машину цієї білявки ремонтую. Все буде тіп-топ. Привіт! Привіт! Ох, і намучились ми з вашою машиною. Це капець. Та ви що? Так там потрібно було лише поміняти масло. От ми почали мастило міняти, а тут бах, і побачили, скільки там у вас проблем. Ой-ой-ой-ой. Слухайте, поміняли ми вам піддон. Бачите, це якийсь і ржавий був, увесь в дірках, а ми вам поставили новий, нульцевий. О, дякую вам. З вас 5000 гривень. А, добре, вже ж. А ще вам шарову опору поміняли. Ось бачите, ця була пластикова, їй би 1000-2 і все гаплик. А ми вам нову поставили, о, металеву, така, що ще їздити і їздити буде. Той, хто вам продав цю фігню, той повний баран. А ви знаєте, то мені подарував мій чоловік. А ну, може, на заводі поставили погано. Зараз такі машини погані роблять, ага. Ще 1500 за стійку, ага. От, будь ласка. А ще ми вам поміняли дуже важливу деталь. Це карбюраторний циліндр шатун поршня. Бачите, така? Ага. Ще 2000 з вас. Добре, добре, вже ж. Так, ну і... Начебто все. А, ні! Ще! Тут таке, бачите? Ось це ваша свічка запалювання. Не робить, замінили. Давайте 500 гривень. Ось, будь ласка. Так, дякую. А, і ось, сама головна частина. Оцей болт. На ньому тримався ваш двигун. Бачите, який маленький? А ми вам величезний поставили такий, що вік буде стояти. Клас, дякую. Ще 3000 гривень. Добре.
Знаєте, у мене гроші закінчилися. Давайте я зараз бусі зателефоную, він мені гроші скинуть. Не треба, не треба. Болт вам у подарунок. Алло, Буся, привіт. Слухай, я зараз на СТО, і у мене гроші закінчилися. Ну, тому що багато роботи зробили. Так, піддон поміняли, шарову опору, а потім шатун. Як шатун? Шатун? Карбюраторний циліндр, шатун поршня. Карбюраторний шатун, циліндр поршня. Да, зайка. Що? А, зараз пофоткаю, зараз. Відправити. О, Бузі пише, а так, скажи цим робітникам, щоб вони ці деталі поділили між собою і взяли салідол. А так, він просто хоче ці деталі кудись засунути, але він не сказав куди. Отже, давайте з вами сфоткаємося, давайте. Ви ж мої рятівники, давайте фотку. Ну чого ви закрилися? Давайте посміхайтеся. Так. Відіш, Любусі. Все, папа, дякую вам велике. До побачення. Я тобі казав, що нічого не вийде. Так, розподіляємо. Оце я беру собі, а ти собі цей шатун в поршня. У нас хоч солідол є. Ну і спека сьогодні, так? Ой, не кажіть, я сама з тіньочка вийти не хочу. Ну хіба можна ховати таку красу в тіньочку? Слухайте, а ви можете мені допомогти? Розумієте, в мене така проблема, лікарі мені забороняють засмагати. Можете мені спину намастити кремом? Будь ласка. Ну, добре, зараз. Дякую. А мене, до речі, Сашко звуть. А мене Єгорка. Гарне ім'я. Який Єгорка? Як Єгорка? От так, Єгорка. Нормальне ім'я для її чоловіка. А що? Буся, це не те, що ти подумав. Просто розумієш, цей чоловік попросив мене, щоб я йому допомогла. Так, розумієте, мені не можна засмагати. Мені лікарі забороняють, щоб я знаходився на прямих сонячних промінях. Тому я попросив вашу дружину намастити я мені... Я свою дружину знаю. Ну, що ж, допоможемо чоловіку не згоріти. А вже ж допоможемо. Ну що, братан, не попадають на тебе сонячні промені? Ні, дякую вам. Захоч ще. Доброго дня. Вітаю. Вам потрібна допомога? Так, дуже потрібна допомога. Важкий пацієнт. Дуже важкий. Я ледь допер його від машини. Вам щось налити? Мені ні. Йому, да. Йому? Да. Пиво. Пиво. А як же він буде пити? Бутилочку дайте. Дякую. Це вам. Дякую. Пішло. Пустила. Я ж казав, мені треба похмелитися. А ти морг, морг. Давай продовжимо лікування.
Доктор сказав морг, значить морг. До побачення. Чекайте, може треба змінити препарат? Спробуйте це. Дякую вам, хлопці! З того світу мене витягнули! О! Мені ж на роботу потрібно. Бувайте! Ось бачите, яка лікувальна сила наших напоїв. Це просто диво. Дякую, до побачення. Чекайте, а хто буде платити за ліки? Медицина у нас безкоштовна. До побачення. Ось тобі і реформи. Ресторан вже замовлено. Після нього поїдемо до мене. Або до мене. Ти такий клас. О, ти така крута мала. О, явився, не забарився. Ще з якоюсь фіфою. Здрасте, мордасте. Добрий день. Дайте нам, будь ласка, презервативи. Ой, а у нас маленькі розміри закінчилися. Я можу запропонувати вам піпетку. А ти її знаєш? Я її перший раз бачу. Ви що собі дозволяєте? До речі, якщо ви хочете, щоб було більше 5 хвилин, то візьміть ще Віагру. Давайте одну упаковочку. Краще 2. Повірте мені. Так, я не зрозумів, що тут відбувається. Ви що робите, а? Просто я хочу, щоб ваш романтичний вечір нічого не зіпсувало. Він вас до ресторану запросив? Так. Ага, тоді краще візьміть ще від розладу шлунку, від здуття та діареї. Бо він такі ресторани вибирає не дуже. Потім... Що ви кажете таке? Я не розумію. Ви звідки мене знаєте, а? А це для вас. Ось. А що це? Беруші. Щоб ви не чули, як ця Гедота хропить. Хто Гедота? Я не пам'ятаю. Ви що тут верзете, а? А ну припиніть негайно! О! Після цих слів він мене й кинув. По смс-ці. Що? Та я вас перший раз бачу. А ці слова він сказав, коли я прийшла до нього запитати, а у чому річ, любий? Тому візьміть йому ще для покращення пам'яті. Так, вона трохи не сповна розуму. Пішли звідси. Знаєш, Саш, мабуть, я сама піду, а ти давай розберися зі своєю колишньою. Та, Люба! Ви що наробили, а? Що-що? Влаштовую своє власне життя. У вас же вечір тепер вільний, а столик в ресторані ви вже замовили. Так що давай, починай приймати, а я зараз перевдягнуся і вийду. Почекай, почекай. Ну, добре. Творецький лежав на софі і опустив погляд, дивився в стелю. У цій картині усе було ідеально, окрім малесенького отвору від кулі на його чолі та холодної кави на підносі. Да, вміють же писати. Не то, що оце. Потерпілий. Кримінал, сухий текст. Боляче. Мовчи, гадюка, ти така. Добрий день. Добрий день.
Що сталося? Що сталося? Що сталося? Що, вхопили маніяка, гвалтівника, насильника? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я б, може, і хотіла, але ні. Що? Та якщо б я був насильником, то вас навряд чи б. Що ти сказав? Вас в першу чергу, в першу чергу. Тихенько, давайте заспокоїмось. Що трапилось? Він убивця. Що? Це неправда. Я звичайний письменник. Письменник? Угу. Ага. Бо у нас тут один такий маніяк-письменник. Таку нудоту написав, читати неможливо було. Люди зі скуки засинали і головою об стол билися. Це не я. Як звуть вас? Мартін Мородер. Ха-ха. Це Микола Іванович Бздусь. Так, почекайте, Бздусь чи Мородер? Мородер – це є мій псевдонім. А, ну зрозуміло. З таким прізвищем я б собі теж псевдонім взяв. Так що ви кажете, він вбивця, так? Так. Ні-ні-ні-ні, це неправда. Я нікого не вбивав. Нікого не вбивав? Так. А Анжеліка? Ти вбив її? Ти зіштовхнув її у прірву руками Стефана? А, так тут ціла банда у нас. Що? Ну, так, що? Далі. Вона бреше, яка Анжеліка, який Стефан. Хоча, зачекайте, Анжеліка та Стефан – це персонажі з моєї книги. Так? Але що, вона не людина? Я її так любила, а ти взяв і підступно вбив її. Ну ви ж мене не заарештуєте за те, що я вбив персонажі з моєї книги. Ще як заарештую? Ах ти маніяк хренов. Ти знаєш, як я ридав, коли Анжеліка померла? Ти знаєш, як я її любив? Все, тобі торба. Дякую вам, жіночка, за сигнал. Ви собі йдіть, відпочивайте. А з тобою ми зараз розберемось. Зрозумів мене? Ти в мене сядеш. Ти в мене на все життя сядеш. Таку жінку вбив, падло таке. Ви що? Все це серйозно? Скажіть, я що, схожий на ідіота? Ну так. Ні-ні-ні-ні. Це у нас така фанатка книг, розумієте? Вже шостого маніяка-письменника сюди приводить. Ой, ну і доводиться їй трохи підігравати. Так. Зрозумів. Ну що, я це піду теж. Ага. Ні, почекайте. Слухайте, а оце в останній вашій книжці, ну, коли вбили цього Дворецького, хто вбивця? Повар чи лорд? Хто? А? Ні. Цього я розповісти не можу. Ну, скажи, це лор. Ні. Читайте самі. Ні. Ага. Він почув, як скрипнула половиця. Ні, цього не може бути. Ти ж мертвий. Це були останні слова, які злетіли з його вуст. Да. Ох. А я ж казав? Я ж казав тобі з самого початку, що вбивця лорд. У мене просто, о, бач, аналітичний склад розуму. Я вже можу йти? Куди? Ти що? Наше з тобою 15 діб. Ми всі твої книжки перечитаємо. Так, що це? О, давай з цієї. О! Ей, водички, може, тобі, чи що?